Ангели, не переживайте. Йдіть, так. І тепер кожного дня ви маєте з Господньою силою, ви маєте це зрозуміти. І отак тренуватися кожного дня. Ви її просто, ви її дозволили, розумієте? Ви їй дали підстраховку, Господь її підстраховку має. Вона опувала нам, що ви її переведете? Сіни, їжу. А вона має казати, Господь моя підстраховка. Він ангелом, ангел, кажіть, Божі ангели стоять біля мене. Як написано, так в псалмах. Росіяний склероз, так? І це вона краще почала ходити за увагу. На перших ділах солдатів тепер краще. Ви казали, що тягнули ногу, так? Тягнули ногу? Вона тягнула ногу? Так. Сьогодні? А зараз я? А ну, зараз біль є? Я не відчуваю нічого. Чи то тому, що емоції? Ні-ні-ні-ні-ні. Емоції тут ні при чому. Емоції так пішли. От медики, от була медиком. Ну йдіть, йдіть. Добре. Завтра тоді побачимо. Завтра напишете, якщо ви думаєте, що йому. Більш того, слава Господу. Хочеться зараз. Слава Господу. Ну я буду зараз сміятися. Підтанцьовувати. Ого. До слави Божої. Алілуя.